Я з вашого дозволу одну таку штуку скажу. Мені здається, що коли ми говоримо про команду президента Зеленського, треба розуміти, що у них є два головних, я би сказав, бога. Це рейтинг і це форма, в якій це все подається. Тому коли тут багато хто говорить, чому ми не почули відповіді? Тому що ці відповіді не були ціллю. Насправді, вся ця прекрасна історія, яка була дуже красиво технологічно відіграна, була затіяна для того, щоб перебити негативну інформповістку, яка останнім часом дуже сильно була по президенту Зеленському. Це в першу чергу невдачі з формулою Штайнмаєра, це величезна кількість нападок з боку журналістів, моїх колег, які, я сподіваюся, будуть продовжуватись, тому що пані Юлія Мендель, прес-секретарка президента, людина, яка дозволяє собі на камери всього світу, ладно, на українських журналістів нападати, на іноземних журналістів нападати, продовжує залишатися прес-секретаркою. І пан президент навіть назвав її слово «дєвочка». Це для мене взагалі діч, чесно кажучи. Як президент може свого прес-секретаря казати, я буду цю дєвочку захищати. Тобто у нас не прес-секретарка, а дєвочка президента виходить. Да, у нас виходить. І останнє, що скажу з приводу всієї цієї історії. От з приводу відповідей. Для чого? Ну, ви, мабуть, забули, друзі, про найважливіший момент цього прекрасного дійства, яке відбувалося тоді. Це вручення пану Зеленському грамоти, звідки там, з книги Гіннеса, якщо я не помиляюсь. Ні, це народний рекорд України. Вибачте, національний рекорд України. От, друзі, це теж дуже важливий момент. Давайте не забувати. Вибачте, я як телевізійник скажу теж. Найважливіше для людей, які працюють в телевізійній сфері, це мати красиву форму, тому що телебачення, вибачте, це така штука цікава. І тому пан Зеленський займається вибудовуванням красивої форми. Чи буде там зміст? Ну, це вже питання, мабуть, не до мене, але за форму плюс, а зміст, друзі, не треба тут шукати. Зміст був якраз в тому, щоб 14 годин говорити по 10 тисяч разів про одні ті самі речі, щоб всі редактори новинних стрічок повісились, безумовно, після цього, тому що в цьому потоці неможливо винайти якісь новини. І всі такі скажуть, ребята, так все ж, відповіді є. Які до мене питання? Я 14 годин спілкувався. Яких вам ще відповідей не вистачає, друзі? В чому питання? Так що Зеленського можна тактично поаплодувати, а про стратегію там мова і не йде, друзі. Вони думають, як самі вже багато разів казали, на день наперед. Як виграти наступний день інформповістку? Тут вони поки виграли. Плюс не забувайте 14 жовтня, друзі, який у нас цікавий день, де у нас буде багато протестів. І з інформаційної точки зору Офіс президента спрацював дуже красиво. Ну, а зміст ви даремно шукаєте. Ну, це моя думка.